Туреччина, Єгипет, а також Мальдіви та Домініканська Республіка – це найбільш популярні туристичні напрямки 2021 року, кажуть фахівці. Тепер країни для туристів поділяються на дві категорії – ті, що мають прості правила в'їзду і з більш жорсткими вимогами до мандрівників. Куди дніпряни зазвичай їдуть відпочивати та чи вже бронюють подорожі на літо, Юлія Демченко з'ясовувала. Єгипет та Туреччина – два улюблені маршрути дніпрянки Марії Слуцької. Разом зі своєю трирічною донечкою жінка нещодавно повернулася із Єгипту. Привезли купу позитивних вражень. Запевняє, жодних незручностей через карантинні обмеження. Я така безстрашна мама і туристка. Вимоги, каже, як і скрізь – дотримання карантинних обмежень та масковий режим. В готелі в основному, преимущественно, роздають еду. Персонал раздает еду порционно, да, то есть не везде есть возможность самому себе накладывать еду. В принципе, да, везде стоят санитайзеры, меряют температуру. Честно, мне не мешает это отдыхать, каких-то определенных неудобств я не испытывала. Тепер у планах Марії – Туреччина. Поїздку, каже, спланувала заздалегідь. Нетривалий переліт та лояльні правила для туристів були головними критеріями при виборі маршруту. Такі особливості враховують і інші туристи, кажуть фахівці. Зараз країни умовно поділяють на дві категорії. Ті, що не вимагають обов'язковий ПЛР-тест після прильоту на місце, і ті, де він – головна умова. Є країни, які обов'язковий тест потребують по прильоту, що немножко ускладнює перебування туристів на відпочинку. Це Об'єднані Арабські Емірати, це Грузія. Грузія з 1 марта стала приймати громадян України. Це Кіпр. Найбільш лояльні правила для в'їзду туристів до Єгипту, Чорногорії та Домініканської Республіки, а також до Туреччини. Попри введення жорсткого карантину, суворих обмежень для мандрівників там не вводили. Запустили прямий чартерний рейс на Сербію. Раньше эта страна не была настолько популярна. И также в этом году увеличилось количество бронировок в Каппадокию, это регион Турции. Ранее туристы посещали этот регион, но не так часто. Також у 2021-му українці охоче мандрують до Албанії та Тунісу. Беруть пакетні тури, бо так простіші умови в'їзду. А от Об'єднані Арабські Емірати обирають ті, кого не обтяжує тестування по прильоту до країни. По прильоту в Емірати обов'язкове тестування за счет государства туристичного. Чого не платять за тестування, ну, у нього немножко времени теряється там по прильоту. Во время ожидания тестування некоторі отелі дозволяють пользуватися територією, да, некоторі отелі просять ожидать в номері, да, результата тесту, ну, це буквально максимум там 5-6 часов. Дізнавшись умови в'їзду до України, туристи подекуди змінюють маршрут, кажуть у агенціях. Зокрема, складними правила були у Шрі-Ланці, тому деякі мандрівники відмовлялися від цього напрямку. Однак завжди є такі, кого не зупиняють складнощі та не лякають фінансові втрати, що можливі при відмові від заброньованої подорожі. В прошлом году більше було таких ситуацій, коли клієнти хотіли відмовитися, але, к сожалению, так як це правило країни, куди ми летимо, и тут нет вины ни туроператора, ни клиента, ни нашего как турагентства. Ну, приходилось лететь, потому что это было дешевле, да, все-таки сделать этот тест и полететь, нежели аннулировать тур и иметь какие-то финансовые потери. Подорожі мандрівники планують завчасно. Утім, якщо раніше бронювали їх десь за півроку, тепер за кілька тижнів. Позначилися карантинні обмеження і на ціновій політиці. Вартість подорожі до деяких країн стала приємнішою. Серед таких у турагенціях виділяють, зокрема, Домініканську Республіку. А от дніпрянка Марія все одно збирається до Туреччини. Налаштована на гарний відпочинок і попри локдаун, який запровадили в Україні до 17 травня. Планує привезти чимало гарних спогадів та морських емоційних фотографій. Юлія Демченко, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».